Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Директора та працівника одного із міських комунальних підприємств підозрюють у розтраті майже 1,5 мільйона гривень. Про яке саме комунальне підприємство йдеться, прокурор у справі Дмитро Пучко не уточнює. Каже, це підприємство робить ремонти житлових будинків у Харкові. За його словами, комунальне підприємство могло виконати ремонтні роботи самостійно, без залучення субпідрядників. Отримавши ряд доручень від Департаменту житлового господарства Харківської міської ради, незаконно та безпідставно, без відповідних погоджень з профільним департаментом, уклав ряд договорів на проведення ремонтних робіт житлового фонду. Слід врахувати, що вказане комунальне підприємство, яке належить Харківській міській раді та фінансується з бюджету, саме відповідно до свого статуту й створено для проведення ремонтних робіт житлового фонду комунальної форми власності. Згідно із судовим реєстром, кримінальне провадження відкрито проти директора комунального підприємства «Харківжилбуд». Ну, скоріш за все, там такий поверховий був ремонт, але ну, це повинна встановити будівельна експертиза. Тому сказати, що в цьому будинку було зроблено, дуже складно. За майже 1,5 мільйона гривень мали відремонтувати 16 житлових будинків, говорить представник Харківського антикорупційного центру Дмитро Дробот. Цей будинок на вулиці Бібліка – один із них. На балансі цього комунального підприємства є 200 співробітників, маляри, штукатури, будівельники, які фактично проводять ремонти під'їздів. Є фіктивна угода, по якій начебто проводиться ремонт «Кедр 2014» і житлобуд сплачує за цей ремонт. Але фактичний ремонт виконують ті співробітники, які отримують зарплату з комунального підприємства. А кошти, які отримує «Кедр 2014», просто виводяться на так звані фірми-прокладки. Розгляд апеляційної скарги у справі щодо тарифів на метро у Харкові відклали на тиждень. На засідання не з'явилися представники міської ради та метрополітену. Судове засідання розпочалося у другий дня у другому апеляційному адмінсуді. На слухання прийшов голова Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах. У цій справі він представник позивача. На мій погляд, сторона міської ради вже після того, як вона пройшла всі процедури, власне, процедура апеляційного розгляду, зрозуміла, що вона, скоріш за все, може програти цю справу і просто починає таким чином затягувати розгляд, ну, затягувати проголошення рішення, прийняття рішення суддями. Тому вони звернулися сьогодні з клопотанням про перенесення до 6 серпня. Нагадаємо, дві справи про оскарження нових тарифів у міському електротранспорті почали розглядати майже 5 місяців тому. Йдеться про рішення міськради від 6 лютого. Тоді вартість проїзду у метро підвищили до 8 гривень, у трамваях та тролейбусах – до 6. Рішення ухвалили із порушенням, говорить позивач Ігор Черняк. Документ підписав секретар міськради Олександр Новак, а не її голова Геннадій Кернес. На час розгляду у лютому суд зупинив дію нових тарифів. Наступного дня міськрада перезатвердила тариф. За 2 місяці, 22 травня, мерія вдруге опублікувала рішення стосовно нових тарифів, ціна на проїзд не змінилася. І наприкінці травня окружний адмінсуд закрив першу справу щодо оскарження тарифів на проїзд у трамваях та тролейбусах. А місяць тому і другу справу щодо тарифів у харківському метро. Тоді позивач Ігор Черняк сказав, підстав для закриття провадження немає і подав апеляцію. Горіхи контрабандою до Росії. Прикордонники Харківщини не пропустили через кордон майже 3 тонни волоських горіхів. Товар був незадекларований, його намагалися перевезти вантажним потягом, розповіла речниця Східного регіонального управління Держприкордонслужби Оксана Іванець. Сталося це вночі 30 липня. За її словами, потяг, що прямував до Росії, пройшов прикордонно-митний контроль, але зупинився у районі села Лиман-1 у Дворічанському районі. В один із вагонів група із 6 людей завантажила коробки, перевезені на 2 машинах газ. Порушники намагалися втекти, говорить Іванець, та їх наздогнали на наступній станції.
Це оперативне відео прикордонників у потягу та на місці перевантаження. Прикордонники вилучили понад 270 коробок із волоськими горіхами. Також у коробках були приладі для пасіки. І під час огляду автомобіля одного із правопорушників виявлено незареєстрований пристрій для відстрілу гумових куль із набоями. Усю інформацію прикордонники передали поліції. Від 1 до 3 днів треба харків'янину Артему Зінченку для того, щоб зібрати електричний скейтборд. Робив їх спершу в оренду, а зараз на продаж. І він почав це 2 роки тому. Минулої осені Артем став одним із переможців програми для молоді «Апшифт» та отримав грант понад 80 тисяч гривень на проект. Як збирають електричні скейти, бачила Альона Рязанцева. Це електроскейт. Він відрізняється від звичайного скейту тим, що тут є мотор і більше не треба ногою відштовхуватися. Такий скейт студент Артем Зінченко може зібрати за день. Деталі замовляє з Америки та Китаю. Тут є моторний шкіф. Він рухає ремень рухає колесо. Скейт їде. Далі у нас є від моторів отакі провода фазові. У нас є від мотору ось такі фазові дроти, до них треба приєднати контролер. Я спочатку думав, що нічого складного, пластикову коробку таку зробити, а потім, коли з цим стикнувся, взагалі неможливо нічого знайти нормального. Довелося шукати станки для пластикової формовки, шукати чоловіків на заводах, які готові це зробити. Просто ми беремо, далі кожен закручуємо і все. На такому скейті можна проїхати близько 30 кілометрів, каже Артем. Заряджається воно як звичайний ноутбук. Заряджається він як звичайний ноутбук. Ось у нас блок живлення. Нажимає кнопочку «Вкил». Натискаєш кнопочку «Вімкнути», воно пікає, стаємо, вмикаємо пульт. Якщо жмеш вперед – газ, якщо назад – тормоз. Якщо тиснеш вперед – газ, якщо назад – тормоз. Далі реверс – це ти обираєш, куди їхати – вперед, назад. А ось це показує, наскільки заряджений борт. Артем розповідає, максимальна швидкість скейту – 60 км на годину. Перший такий борт зробив 2 роки тому. А минулої осені студент став одним з 30 переможців програми соціального підприємництва для молоді «Апшифт». Він отримав понад 80 тисяч гривень на розробку скейтбордів. Гроші надав дитячий фонд ЮНІСЕФ та Європейський Союз, говорить менеджерка з комунікації Людмила Куценко. Обирали на свій розсуд команди, які хочуть створити якийсь проєкт найбільш соціально вагомий, який може змінити життя їх оточуючих. Мені дуже важливо було, коли я їх робив, щоб у нас з'явився екстремальний спорт у Харкові. Ну і в Україні. У Харкові немає жодного скейт-магазину, жодного. У Києві 6, у Львові 3. Соціальність для мене була у тому, що я хотів якось це у маси прищепити. Коли на них катаєшся, який би поганий настрій не був, ти розганяєшся, і у тебе адреналін б'є у кров, і ти не можеш не радіти. Електричні скейтборди Артем почав робити на замовлення. Ціна від 10 до 30 тисяч гривень. За місяць продав 4 для киян. Альона Рязанцева та Юрій Гладоненко, новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук та на сайті каналу. Наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00.